Обшуки в окружному адміністративному суді Києва. Слідчі антикорупційного бюро і Генеральної прокуратури отримали офіційний дозвіл на такі дії. Все через факти серйозних порушень суддями. Встановлено, що фактично відбувається системне втручання в розгляд справ судами зі сторони, в першу чергу, керівництва цього суду. Але не тільки в розгляд справ, але й в діяльність інших органів державної влади, вищих органів державної влади, в тому числі Конституційного суду, міністерств, відомств, судів, що, за нашою оцінкою, фактично становить загрозу національної безпеки. Вже відомо про кілька конкретних справ, на розгляд яких, за даними слідства, незаконно впливали в окружному суді. Зокрема, це скасування рішення уряду про тарифи, конкурси на посади до Державного бюро розслідувань та навіть можливе скасування арешту майна екс-президента Віктора Януковича. Також обшуки сьогодні провели і в Суворівському районному суді міста Одеси. Досудове розслідування триває, правоохоронці намагаються встановити якомога більше деталей злочинів та притягнути усіх винних до відповідальності.